Во вторник на внеочередной сессии было принято решение про збільшення статутного капіталу комунального підприємства УЖКГ за рахунок грошових внесків Славутичської міської ради на 9 мільйонів 500 тисяч гривень щорічно на період виконання плану санації підприємства для погашення кредиторської заборгованості процедури про банкрутство. І з цим рішенням на наступний день, в середу, начальник юридичного відділу ісполкома Інна Кіцун прийняла участь в судебному засіданні в Києві по ділу о банкротстве УЖКХ. О результатах судебного засідання ми узнали непосредственно у Інни Кіцун. На зазначеному засіданні від імені Славутицької міської ради, як власника і безпосереднього засновника комунального підприємства, було надано ряд процесуальних документів. Це, зокрема, по-перше, клопотання про відкладення розгляду нашого раніше поданого клопотання про закриття провадження і клопотання про відкладення розгляду справи в цілому, оскільки на сьогоднішній день відбулися збори кредиторів і основний напрямок, який проговорили на зборах кредиторів, це якраз таки був відновлення платоспроможності боржника за рахунок узгодження і подальшого затвердження плану санації. Тому зазначені документи були подані Славутицькою міською радою, і враховуючи те, що 25 лютого відбулася позачергова сесія і були прийняті зазначені вами рішення, було також подано клопотання про залучення додаткових матеріалів, а саме рішень Славутицької міської ради про збільшення статутного капіталу як виконання одного із планів заходів плану санації, і друге про внесення змін до безбиткової програми безбиткової діяльності житлово-комунального господарства. Судом безпосередньо зазначені клопотання були розглянуті. Суддя зробив акцент на тому, що дійсно Славутицька міська рада зацікавлена в діяльності комунального підприємства і зазначені, враховуючи, що на сьогоднішній день план санації, проєкт плану санації не подано до суду, оскільки це не передбачено, і на сьогоднішній день він тільки підлягає обговоренню, подачі до суду підлягає після узгодження, то відповідно, враховуючи чи зазначене, суддя поцікавився, чи є ці кошти наявні у бюджеті, поцікавився, наскільки дійсно Славутицька міська рада вживає активних дій, а не бажає затягувати процес. Мною, як безпосереднім представником, було поінформовано суд, що Славутицька міська рада дійсно спрямована в цілому на відновлення платоспроможності боржника, готова для цього робити все, зокрема, безпосередньо визнали його суспільно важливим і в подальшому вживали заходи щодо надання гарантій по реструктуризації заборгованості. На сьогоднішній день виділила, прийняла рішення про збільшення статутного капіталу, і тому якби я, як представник, попросила зазначені дії розцінити не як затягування процесу і висловлення неповаги до суду, а як реальне бажання зберегти підприємство, працюючи, зберегти персонал підприємства, і відобразила цю ситуацію як реальні кроки щодо затвердження плану санації. Відповідно, суддя, враховуючи нашу позицію, аналогічна позиція також була у боржника КП УЖКГ і також в НАК «Нафтогазу», які також зацікавлені в узгодженні та подальшому затвердженні плану санації. Тому суддя з врахуванням всіх строків процесуальних, які нам потрібні спочатку для проведення наступних зборів кредиторів і узгодження плану санації та безпосередньо прийняття відповідного додаткового рішення щодо передбачення зазначених коштів в бюджеті, відклав справу на 22 квітня 2020 року для безпосереднього вже розгляду плану санації, або якщо не дійдемо згоди, то фактичної ліквідації. Оскільки на сьогоднішній день новим законом України про банкрутство, кодексом України з процедур банкрутства передбачено два шляхи. Це або закриття, або санація, або ліквідація підприємства. Тому якби будь-який з цих варіантів може бути розглянутий 22 квітня 2020 року на наступному судовому засіданні. А ще ми поінтересувалися у Інни, наскільки реально могло би повлияти предложене на сесії депутатом Єленою Радченко виділення 25 мільйонів гривень на погашення задовженості КП УЖКХ на судебний процес? Враховуючи наявний проект плану санації, в нас дійсно передбачено погашення кредиторської заборгованості 4 червня в розмірі 35 мільйонів 713 тисяч з копійками. Якщо б, наприклад, Славутицька міська рада прийняла таке рішення про виділення цих коштів, передбачення їх у бюджеті, для того, щоб суд розцінив це як належне виконання, оскільки в нас дійсно новим кодексом з процедур банкрутства передбачено статтею 90 закриття провадження за умови або відновлення повної платоспроможності боржника, або погашення всіх вимог кредиторів. Якби ми, наприклад, якби Славутицька міська рада виділила 35 мільйонів, це дійсно погасило б заявлені вимоги кредиторів. Однак тут є така тонка грань. Виділення зазначених коштів в плані санації говорило про дострокове припинення плану санації. Якщо це виділення коштів, як було запропоновано, відбувається
відбувалося для реалізації в плані закриття провадження у справі про банкрутство, то фактично це тимчасовий захід, оскільки провадження у справі про банкрутство дійсно було б закрите. З приводу списання, якщо мова не йде про санацію, а про банкрутство, це вже окрема розмова. Плюс нам не потрібно забувати про те, що як планом санації, так і взагалі у нас є як кредитори, які на сьогоднішній день є в реєстрі кредиторів, які заявили 35 мільйонів вимог, які внесені до черги, так у нас є поточні кредитори. На сьогоднішній день це ТОВ, наприклад, ТОВ «Екоенергогенерація», яка заявила заборгованість 33 мільйони. Зазначена справа розглядається в рамках справи про банкрутство, але в позовному провадженні. Тобто, фактично, задовольнивши вимоги кредиторів, ми все одно маємо поточну заборгованість і потенційних майбутніх заявників у справі про банкрутство. Тому закриття провадження у справі про банкрутство цієї автоматично нас переносить на подальше. Тим паче, що на сьогоднішній день, як було поінформовано директором КП УЖКГ, якби це загальнодоступна інформація, що у нас є поточна заборгованість і у сплаті за газ. Тому ця ситуація, вона дійсно вона вирішила, справа про банкрутство закрилася, але це тимчасовий захід. Все одно для суду це недостатнє рішення Славутицької міської ради. Для суду достатнім підтвердженням є безпосередньо перерахування зазначених коштів та підтвердження кредиторами про те, що вони ці кошти отримали. І плюс до цього не потрібно забувати, що НАК «Нафтогаз» наділений повноваженнями щодо спрямування отриманих коштів. Тобто ми не можемо прогарантувати, що 35 мільйонів буде направлено саме на реалізацію цієї заборгованості, яка внесена до реєстру кредиторів. Тому зазначений захід міг би реалізуватися, можливо, він би навіть дав результат. Але 100% гарантування закриття провадження і відновлення платоспроможності боржника це не дає. А относительно предложения о передаче сетей, вряд ли бы уже существующий арбитражный управляющий в ЖКХ разрешил осуществить этот план. Ну, на сьогоднішній день у нас є арбітражний керуючий. О. Так, звичайно, він у будь-якому випадку, але це не його обов'язок. Це право звернутися до суду і зазначити, що ми зменшуємо баланс підприємства, ліквідаційну масу, яка на сьогоднішній день, все майно, яке є у комунальному підприємстві управління житлового комунального господарства, це або власне майно, або майно, яке перебуває на праві господарського відання. Якщо ми приймаємо рішення щодо передачі з балансу на баланс майна, яке перебуває в статусі господарського відання, ми тим самим зменшуємо ліквідаційну масу підприємства і знижуємо платоспроможність підприємства. А це заходи, які безумовно свідчать про те, що власник та безумовний засновник зменшує потенційну спроможність і потенційну платоспроможність боржника. Да. Тому зазначені заходи, реалізація зазначених заходів також не може бути розраховуватися на це на постійній основі неможливо. Це всі дії можуть бути оскаржені і майно повертається назад. Оскільки, як я зазначила, це один із основ... це взагалі основний вид діяльності підприємства, з якого і отримується прибуток. Да. Yes. То есть потенциально предприятие уже не будет осуществлять зарабатывание денег в таком объеме, чтобы можно было еще возвращать долги под текущего сезона. На сьогоднішній день на зборах кредиторів не висловлена позиція НАК «Нафтогаз» як основного кредитора щодо незадоволення роботою арбітражного керуючого. Тому, в принципі, ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній день людина, яка є арбітражним керуючим, вона буде потенційним санатором. Нам також потрібно врахувати, що зазначена особа не проживає в місті Славутичі. Тому, фактично, припинення контракту з директором комунального підприємства не говорить про те, що безумовне керівництво буде здійснювати санатор. Це сценарій. І швидше за все, як практика показує, розвивається таким чином, що санатор, проживаючи в іншому місці, назначає виконання своїх обов'язків, покладає на особу на місце. Це або виконавчий директор, або заступник. Тобто це безпосередньо трудові відносини директора комунального підприємства, спущені контрактної з міським головою, переходять у пущину трудових відносин з комунальних підприємств, ну і підпорядкування безпосередньому санатору. Те ж саме стосується відчуження. Багато говориться про відчуження, про те, що прийде особа, яка буде санатором, да, буде відчужувати майно. На сьогоднішній день чим санація для нас більш безпечна і більш, скажімо так, прийнятна, ніж та ж ліквідація, оскільки санація передбачає реалізацію, чітку реалізацію плану санації. В плані санації, який був направлений депутатам, який ми постійно обговоримо, дійсно передбачено про те, що будуть передані непрофільні активи. Будуть, наприклад, у нас є на сьогоднішній день бюро ритуальних послуг, яке на сьогоднішній день фінансується, повинно було фінансуватися з міського бюджету і є збитковим для підприємства. Збитковість показана в плані санації. Також
У нас дорожня дільниця є, яка також не приносить доходу, є профільне підприємство. Зазначені види, зазначені активи і зазначені напрямки діяльності дійсно будуть відчужуватися. Але всі заходи, які будуть реалізовані, вони реалізовуються саме в рамках плану санації. Да, і санатор якраз таки і відповідає за їх реалізацію і проводить звітування перед кредиторами в рамках санації. Тому якби виходити, давати оцінку щодо відчуження якихось додаткових активів або затвердження нового тарифу, ми на сьогоднішній день не можемо. Тим паче, дійсно, можуть вноситися зміни в план санації, але це досить складна процедура, оскільки санатор повинен звернутися до кредиторів, провести збори кредиторів, дати оцінку правову і матеріальну щодо необхідності відчуження засобів окремих основних або неосновних засобів і показати результативність цього заходу, що саме відчуження активу буде більш економічно обґрунтоване і правильне, і принесе більшу дохідність, ніж його подальша реалізація. Після того, навіть якщо збори кредиторів погодять внесення змін в план санації, все одно ці зміни передаються до суду на затвердження. Тому це досить складна процедура, і ми не можемо говорити про те, що санатор буде виходити за межі плану санації. А план санації, він загальнодоступний для депутатів, він був направлений, з ним ознайомлювалися, і ми чекаємо зауважень на сьогоднішній день, оскільки він на сьогодні в статусу проєктів.